можна рекорд назвати. Так, добре. Там Доброго дня. незалежно можна це включати. А, можна незалежно, я щось не побачив зразу. Вирішив не брати цей час. Так, доброго дня всім ще раз. Буде коротенька презентація про сірпропу, основана на тому, на моїй поточній роботі. Значить, декілька слів спочатку. Що таке сірпропа? Сірпропа – це код, він написаний на Python, який дозволяє відслідковувати траєкторії заряджених частинок. І не тільки заряджених частинок. Зокрема, я у своїй роботі слідкую за фотонами. Тобто це можна і фотони відслідковувати, і заряджені частинки, космічні промені. Можна їх відслідковувати в галактичному магнітному полі. Ось тут зображено результат зворотніх траєкторій в галактичному магнітному полі. Тобто це аналог тої роботи, яку ми робили Богдану Івановичу і Богданом Гнатиком. Тільки тут в сірпропі воно зроблено, і його зараз набагато простіше можна реалізувати, тому що ми тоді записували всі формули, імплементували всю цю модель Janson-Farr 12-го року. Тут вона вже імплементована, і тут це все робиться в два рядочки коду, скажімо так. Тобто в сірпропі можна відслідковувати частинку в галактичному магнітному полі, можна задавати довільне магнітне поле, турбулентне, любої будь-якої амплітуди, можна задавати магнітні полі різних інших моделей, не тільки Janson-Farrara. І сірпропа, розв'язуючи диференційні рівняння, транспортні рівняння, слідкує за частинкою. Також можна включати туди і вторинні частинки. Вона буде вторинні частинки відслідковувати фотони, які утворюються електрон-позитронні пари, багато різних механізмів випромінювання. Тобто все, що пов'язано з поширенням заряджених частинок у міжгалактичному, міжзоряному просторі, все можна зараз в сірпропі реалізувати і отримувати за рахунок цього результати. Тобто програма дуже має широкий спектр використання по відношенню до поширення частинок. Значить, що я хотів сказати тут. Сірпропа має дуже гарну документацію. Це рідкість насправді для таких всяких кодів. Над нею дійсно попрацювали гарно люди. Тобто там є дуже багато прикладів, на яких можна вчитися зразу з готовими кодами, тобто можна копіювати код, вставляти в себе, перевіряти, як він працює, з поясненнями гарними, туторіали, приклади, дійсно дуже гарно. Тобто тут, для прикладу, я от показав кусочок з їхнього сайту для Galactic Backtracking, тобто це абсолютно та сама робота, яку ми робили з Богданом Івановичем і Романом. Тут ми бачимо, що це, умовно кажучи, можна написати 10 рядочків коду, у нас цей код займав 300 чи 400 рядочків. Тобто задається магнітне поле Janson-Farrar, далі додається симуляція в цьому магнітному полі, додається спостерігач як сфера і проводиться симуляція. Зокрема, наприклад, от для прикладу, от хтось, там любий студент будь-який, розбирається в цій програмі, от йому завдання Galactic Backtracking. От він побачив цей код, дивиться і думає, а що ж таке оцей Propagation SK, що таке Observer? Все дуже просто, ми беремо сюди в пошук, пишемо функцію, яка нас цікавить, і нам відкривається віконечко з повністю і source-кодом для цієї функції, для цього класу, де є, от ми можемо бачити, гарно все закоментовано, все зрозуміло, можна прямо подивитися, як ця функція працює. Також можна подивитися, які параметри в цю функцію передаються, що ця функція робить. От бачимо, у нас там була функція Observer Surface. Що це робить? Вона детектує частинки, які проходять через цю поверхню. Значить, до чого я веду? Веду до того, що програма якісно зроблена, в ній неважко розібратися. Головне – бажання і час. Далі, тепер декілька слів про мою роботу. Значить, ми зараз працюємо над дослідженням легких магнітних полів у войдах в міжгалактичному середовищі на основі наступного ефекту. Тобто в нас є якесь джерело, наприклад, там блазар, який продукує темні гама-промені. Вони летять крізь простір, але фотони, вони взаємодіють з фоновим випромінюванням. І коли фотон взаємодіє з фоновим випромінюванням, він може народити електрон-позитронну пару. Значить, якщо у нас немає ніякого магнітного поля, або воно дуже-дуже слабке, ця електрон-позитронна пара рухається далі якусь частину своєї траєкторії прямо, рухається якусь частину
твоєї траєкторії прямо. Далі взаємодія з іншим або фоновим випромінюванням, зокрема, наприклад, космічним мікрохвильовим фоном, і породжує гевні гамма-промені, і вони далі летять до нас, до спостерігача. Це у випадку, якщо у нас немає магнітного поля, бо воно дуже-дуже слабке. Але якщо у нас наявне якесь магнітне поле в міжгалактичному середовищі, наприклад, ось такої орієнтації, тоді ця електрон-позитронна пара, яка тут утворилася з первинних гамма-променів, відхилиться в цьому магнітному полі. І після того, як вона відхилиться, вона про взаємодіє з фоновим випромінюванням, породить гевні гамма-промені, але вони вже прийдуть не з напрямку на джерело, як первинні гамма-промені, а створять певне гало навколо джерела, або взагалі навіть і не задетектуються. Тобто настільки ці частинки можуть відхилитись в магнітному полі, що ми їх не задетектуємо. До чого це призводить? Це призводить до обрізання спектру, видимого спектру джерела. Тобто спектр джерела, гамма-спектр джерела був би до вищих енергій, якби не було цього ефекту від магнітного поля. А насправді ми цей спектр спостерігаємо, цей спектр він обвалюється, і ми маємо більше частинок на нижчих енергіях, ніж на вищих енергіях. Значить, як можна використати CR-пробу в цій задачі? Ми можемо змоделювати, поставити джерело, зробити так, щоб це джерело продукувало фотони, далі задати магнітне поле, в якому будуть рухатися ці фотони, задати механізми взаємодії фотонів з цими магнітними полями, і ну не фотонів, а заряджених частинок з магнітними полями, і задати спостерігача, який буде детектувати і первинні гамма-промені, і вторинні гамма-промені. Тобто абсолютно всю цю картинку можна задати в CR-пробі. Значить, покроково, як це відбувається у нас. Значить, спочатку задається сітка, і на ту сітку задається турбулентне магнітне поле. Далі ми задаємо джерело як точку, задаємо спостерігача як сферу навколо цієї точки, де радіус цієї сфери – це відстань до нашого джерела. Задаємо необхідні модулі симуляції, ось тут картинка цих модулів приведена, тобто якщо ми будемо йти по порядку, що ми робимо? Ми задаємо поширення зарядженої частинки в магнітному полі з певним значенням магнітного поля, з певними параметрами взаємодії частинки в цьому магнітному полі. Можемо задати втрати на синхротронне випромінювання, задаємо мінімальні... Я перепрошую, у когось мікрофон включений, і там якісь завади йдуть. Давайте всі, крім доповідача, повідключаємо. О, дякую. Так, дякую. Дійсно, це мені заважало, я не міг зрозуміти, що мені заважає. Дякую. Значить, задаємо мінімальну енергію частинки, яку ми відслідковуємо, мінімальне rigidity електрона, так, максимальну довжину траєкторії, задаємо обсервера. Це все, тобто код сам великий, я тут тільки кусочок привів, тобто те, що відноситься до симуляції, тобто щоб бачити, які ми можемо параметри симуляції в CR-пробі вводити. Далі задаємо, на що будуть у нас, як будуть втрачати енергію електрони і вторинне випромінювання продукувати. Тобто це утворення пар на CMB, утворення пар на інфраред бекграунд, через інверс Комптон на CMB, через інверс Комптон на інфраред бекграунд. І далі проводимо симуляцію. Запускаємо симуляцію, чекаємо 2 дня. Це для кількості частинок 100 тисяч. Звичайно, для одної частинки це можна і на ноутбуці зробити, і воно швиденько має зробитись. Я не знаю, не пробував, але ну, це для, якщо для 100 тисяч частинок 2 дня, то для одної частинки набагато менше. І отримуємо результат. Значить, дивимося, які ж результати у нас внаслідок такого моделювання виходять. Значить, привів я 2 картинки. Одну картинку для значення міжгалактичного магнітного поля 10 в мінус 18 гаус. І одну картинку для значення міжгалактичного магнітного поля 10 мінус 12 гаус. Я забув тут нормально написати, додати одиниці, перепрошую. Значить, що тут на цій картинці? Багато різних кольорів. Значить, основне, що нас цікавить тут, це оранжева область і синя область. Значить, синя область – це є первинні фотони, оранжева область – це є спектр вторинних фотонів. Ще раз повертаючись сюди, тобто, синя область – це от оці первинні фотони, тобто темні гамма-промені, які вилетіли з джерела і от летять просто до нас, тобто те, що ми мали отримати. А оранжева область – це те, що ми отримали первинні і вторинні, які утворились внаслідок розпаду електрон-позитронних пар, які були утворені первинними фотонами на шляху їх слідування до нас. Повертаючись до цієї картинки, тобто первинні плюс вторинні – оранжеве, первинні сині. І також тут нанесені точки спостереження. Це моделювання проводилось для Блазара 1ES0229-29. Я забув тут це вказати.
І порівнюємо зі спостереженнями цього квазара. І оці лінії – це фітування хі-квадрат. Фітуємо ці моделі. Значить, що тут можна бачити з цих картинок? Який основний висновок? Що коли у нас слабке магнітне поле, то у нас і первинних частинок, і первинних фотонів, і вторинних фотонів приходить одинакова кількість. Тобто тому, що ці первинні фотони, вони народили електрон-позитронні пари, магнітне поле дуже слабеньке, воно взагалі не відхилило електрон-позитронні пари, вони знову про взаємодіяли з фоновим випромінюванням, народили вторинні фотони, і вони прилетіли до спостерігача. У випадку, коли у нас дуже велике магнітне поле, ми бачимо, що первинні фотони породили електрон-позитронні пари, вони дуже сильно відхилилися, і тільки деякі випромінювання з них долетіло до нас. Тобто вторинне випромінювання, воно дуже сильно пригнічене. Значить, і на основі цього ми будемо проводити вже аналіз для цих магнітних полів. Більше я не можу вам більш детально розказати, і як ми це будемо робити, і що буде далі, тому що поки що це дуже прелімінарна робота. Ми ще самі до кінця не знаємо, як ми це будемо робити. Зараз я займаюся тим, що порівнюю декілька кодів, які ми написали для сірпропи. Вони дають різні результати, і я зараз пробую зрозуміти, які з них більш правильні. Тому що сірпропа, вона має дуже багато різних кідних параметрів, відповідно, незрозуміло, які з них, ну, не до кінця зрозуміло, як саме з ними працювати. Це от такий quick overview того, що, чим зараз я займаюсь і що я отримую з допомогою сірпропи. І наостанок, що я хочу сказати, що сірпропа – це зараз дуже потужний інструмент в сучасній астрофізиці, який дуже стрімко розвивається і покращується. От навіть я працюю з нею 4 місяці, і за ці 4 місяці вже одна з тих функцій, які використовую, вона вже змінилася, її вже покращили, вона вже більш точно працює, тобто розвивається і дуже широко де використовується. Далі хороша документація і багато прикладів, тобто розібрати в сірпропі не складає, це не складно. І також дуже гарний ком'юніті, яке відповідає на всі питання. Я коли встановлював сірпроп, у мене там повилазило декілька помилок, я над одною з них довго сидів, і я просто написав на форумі сірпропи, що так і так не можу зробити. Мені буквально на протязі декількох годин розробники відписали і порадили, як це вирішити. Тому я вважаю, що так, нам треба брати на озброєння сірпропу і працювати з нею. Дякую. Так, Богдан Іванович, ви щось хотіли додати після цього? Ні, в мене є ще своя презентація, тільки коротко хочу сказати. Ну, перше питання. Ви бачите, що класна програма, але щоб її використовувати, потрібно мати ще рівень. От Вадим буде зараз шукати от свої там поправки, помилки чи не помилки. От тут потрібно мати якраз ту, скажімо, хорошу освіту, яку наш університет дає, на якій ми на семінарах розвиваємо. Бо програма класна, але щоб її використати, не наробити помилок на них, треба, грубо кажучи, добре розуміти фізику і знати, що вона рахує. Так? І другий важливий момент. Якщо ви пам'ятаєте, оця перша знаменита робота Вовка і нашого і цього Наронова Андрія, що вони встановили, що міжгалактичне магнітне поле Войда не менше, ніж 10-15, так? Тобто 10-15 і вище, то якраз на основі перших даних Фермі про цей гамма-спектр далеких блазарів, де і випромінювання йде через Войда, і от через то, відповідно, по характеристики того ореолу, який спостерігаємо чи не спостерігаємо навколо блазарів. Ні, ореол ще поки що не спостерігається. Я кажу, чи спостерігаємо, чи не спостерігаємо. От ця інформація використовується. Там ще й затримка сигналу є, там декілька параметрів є. Але це якраз зараз дуже такий інструмент для того, щоб перевірити міжгалактичні магнітні поля. Тут же просто вже ми йдемо далі і далі, там більш точніші параметри задаємо, кращі характеристики визначаємо, чим більше, по кращій моделі взаємодії і генерування магнітних, тобто генерування гамма-випромінювання в тих магнітних полях. Так, Вадиме, тоді дякую. Якщо ви мені надаєте право розшарювати, лишайтеся хостом, бо в мене може пропасти світло і всі решта неприємності. Ну, можна коротке питання? Так, звичайно, будь ласка. Хто може задавати? Можна мені? Звичайно, я хотів запитати, хто розробники цієї програми? Це в ДЕЗІ, в Цойтені розробляється вона в групі науковій. Це німці. І, власне, хотів ще запитати, бо знаю, що ця група колишнього Березінського в Грансасо, там цей Роберто Алоїзіо, вони теж мають якийсь код по поширенню і космічних променів, зокрема. Не знаю, може варто також на то звернути увагу.
Вони, правда, більше працюють з цими космічними променями високих енергій, але може там теж можна якісь нюанси брати. Це цікаво, я, чесно кажучи, не чув. Ви можете сказати? Я може трохи прокоментую. Це трошки інша програма. Вона, я щиро кажучи, не знаю, які різниці, але це інша програма, написана самим тим Робертом Алоїзіо. І ну, вона рахує щось подібне, я не знаю різниці, але все-таки ця Cosmic Ray Probe, я думаю, вона все-таки більш універсальна, більш широка. Але глянути треба. Але я так чув так само і бачу навіть посилання на їхні програми. В Гуглі можна просто написати, там Роберто Алоїзіо роботи почитати, в них є так само. Бо вони ніби теж її випускають, я так розумію, відкрите життя, тобто не тільки для себе тримають. Так, відкритий доступ. Так, так. Тобто, що то є цікаво, але там здається трошки, ну я не знаю, на чому там вони більше уваги приділяють, чи ті фрагментації там більш кращі ядерні реакції враховують, там фотодезінтеграцію і так далі. Ну, не знаю, треба подивитися. Дякуємо, Олеже, це ми на це звернемо увагу. Ще питання таке технічне суто. А ця програма, вона працює, ну, типу, як програмне середовище, от, там математика чи MATLAB, да, щось таке. Берете це готові функції і ними користуєтесь, так же? Це бібліотека для Python. Тобто, це як Rubin. Тобто, і вона тобто, і скачується, і в Python імпортується. Ясно, все працює на Python. Тобто, на Python ви її там цей самий транслюєте, да? Алло? Так, так. Алло. Дякую. Тобто, я отут вам зараз десь покажу. От, тобто це оце от Python код, і це просто імпортується всі функції. Так, Валерій Іванович, у нас все добре. А що в тебе, Валерій Іванович? Проблеми? Алло, алло. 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 Валерій Іванович, чути, Валерій Іванович, задавай питання, так. А, тут щось в мене пропало. Це тільки в мене чи у всіх? Ну, власне, я не питання, я оце хотів з'ясувати тут, чи є зв'язок. Так, добре, в мене є питання. Я правильно зрозумів? В мене є, але пізніше. Так. Я правильно зрозумів, що декілька спроб розрахувати те ж саме з різними варіантами дали різні кінцеві результати, так? Ну, не прямо різний, вони, ну, просто не один і той самий. І, ну, що значить не один і той самий? Різниця на 1%, на 20%, на 50%? Я в відсотках вам не можу сказати. Ну, там вхід квадрат на декілька, там на 5-10 хід квадрат. Тобто, так як можна говорити, що це гарна потужна програма, якщо у вас є декілька варіантів, які дають різні результати, і ви не знаєте, який з них правильний, який ні. Чому ж не знаємо? Я перепрошую. Правильний результат той, який відповідає правильній фізиці. Просто ми ж не знаємо до кінця, яка має бути правильна фізика. Програма не дає те, що правильна фізика. Програма дає те, що заложено в програмі. І яка в них правильна чи ні, це вже інше питання. Це питання початкових умов. Тобто задаються різні початкові умови, і в залежності від початкових умов. Тобто ви для різних початкових умов рахували. Так, тобто це залежить від початкових умов. А, то тоді нема проблем. Так, добре. Тоді ще давайте... є питання, я хотів спитати. Алло. Давай, питай, Валерій Іванович. Так, є, так. Ну, власне кажучи, ну, в першу чергу ця програма – це для спостерігачів, які мають спостережні дані і можуть швидко їх таким чином опрацювати і подивитися, що з них виходить. Так? Тобто я так розумію, що для того, щоб бути на рівні, це треба їхати і працювати безпосередньо з цією групою. Ну, чи у вас є якась, ну, чисто така теоретична ідея, яка, так сказать, буде відрізняти? Вадиме, це до вас. Ще раз, не зовсім розумів питання, прошу. Ну, як, ну, це, ну, грубо кажучи, у вас є гарна ручка чи погана ручка? Ну, гарна ручка, але ви ж до цього маєте знати, що там написати. Постановка задачі, яка тут можлива. Так що, ну, тому що програма, вона у всіх, і пріоритет будуть мати ті, хто, так сказати, ну, доступ до тіла, так сказати, до спостережних даних. Ну, от, власне кажучи, оця робота
Неронова і Вовка, ну як вони називають, ну вони на місці мають доступ до першочерговий доступ до певних даних. Та сидять, вони це відслідковують і та тримають руку на пульсі. Ну, от. А так ідея, так сказати, це ще Бог знає, коли там Аронян та ці речі розглядав там, як то кажуть, випередив свій час там ще щось там в 70-х, 80-х годах це розраховував. Можна я відповім, Валерій Іванович, щоб було швидше. Все зрозуміло. Для чого? Валерій Іванович, да. Відповідь така. І можна дуже свіжі дані аналізувати, от я приклад свіжих даних покажу, і можна розв'язувати нові старі проблеми. От ми в нашій групі виявили, скажімо так, висунули гіпотезу, що той триплет космічних промінь, який спостерігається, він іде від магнетара. Як ми його підтверджували? Ми запускали бектрекінг і показували, що наші космічні промені близько проходять цього магнетара. Коли ми тепер використаємо цю Cosmic Ray Propulse більш кращою, коли ми використаємо Cosmic Ray Propulse більш кращим магнітним полем, з кращими даними про поглинання протату енергії, ми можемо більш обґрунтовано цю модель чи підтвердити, чи спростувати. Тобто є багато задач класичних, які стоять, не обов'язково зв'язані з вчорашніми спостереженнями чи післявчорашніми, які можна використовувати і прямо в Києві і у Львові вирішувати, використовувати цю програму для розрахунку. Дякую. Валерій Іванович знову відключився, що йдеться. Ні, я чую, дякую. Ще запитання? Ну, хто ще хоче щось додати? Богдан Іванович, ви щось хотіли чи ні? Чи вже все? Алло. Я хочу додати ще дві свої презентації. Тому прошу, якщо є питання, відкладемо на кінець моїх презентацій. Давайте послухаємо, може будуть питання об'єднані. Давайте, бо щось... Вадим, я можу розшарювати екран чи ні? Може, бо... Просто включайте демонстрацію. Мені не дозволив. Давайте, Вадиме, дозвольте мені включити презентацію. Все, дозволив. Так, у мене, ви бачите мій екран, то презентація... Зараз побачимо. Зараз побачите, так. От це перша частина презентації, яку я тільки що зараз тут, ну, вирішив показати, не основна, якраз про цю програму, яку розповідав Вадим. Цей останній варіант, який, ну, останній, наперед, не дуже останній, який влітку минулого року розповідався. Це вже Cosmic Ray Propa версія 3.2. Ви бачите тут автори круті, які хто там нею займається розробкою, Гунтер Сінг, Сігл, Камперд і так далі, багато відомих людей. От, наприклад, що вони тут вдосконалили? От програма працює, нові явища. Для прискорення космічних променів, вони кажуть, що вони вже додали модулі, які можуть дозволяти прискорення заряджених частинок внаслідок розсіяння на магнітних неоднорідностях. Зокрема, механізм Фермі першого-другого роду є імплантований. Так? Нові канали утворення фотонів, скажімо так, коли йдуть зливи вторинних частинок, уточнили перетини, як там будуть фотони. От Вадим розповідав, що там є плюс і мінус пари, генерують фотони, появилися тут нові канали. Електромагнітні каскади, вдосконалили фізику цього електромагнітного каскаду, бо там, знову ж, дуже важливо, чи там вийдуть 3, чи 4, чи 5 частинок. От то, що Вадим розказує, різні результати. Різні результати можуть зв'язані ще бути, що наскільки детально ви розписали, як ця одна частинка буде породжувати вторинні частинки, скажімо так. Далі, як там поширення порахувати, бо там є така складна проблема, як порахувати, ну, в складних магнітних полях. Це я далі не буду розповідати. Магнітні поля вдосконалили. Бачите, що вони пишуть? Що вони модифікували модель Джансона-Феррара на стан 2021 року, так сказати. Так? Також взяли інші моделі, можна для Гало-поля взяти, для центральної галактичної зони, бо Джансон-Феррар, там центр галактики просто випадав, скажімо так. І от далі вони тут, скажімо, які там ще далі вони покращили магнітні поля, покращили таргетінг. Бо то ж проблема, коли ваші космічні промені поширюються, так? Чи до вас дійде, чи не дійде. Ви, щоб як джерело, мусили брати дуже велику сферку. Вони придумали хитрий механізм, як уточнити, які космічні промені приходять до нас. От, Вадиме, що нам буде цікаво, що вони розробили алгоритм, як одну конкретну частинку проводити, скажімо, рахувати, типу для нашого триплету. І виявляється, що одну дискретну частинку можна певним механізмом дуже швидко прорахувати, ефективність дуже висока. Так? Ну і тут ряд інших
скажімо, інших новин таки на 20-й рік. От, наприклад, тільки що вони порахували. От дивіться, що буде, коли космічні промені поширюються в магнітному полі, як розповідав Вадим, але коли магнітне поле має хелісіті, тобто має певну там спіральну закрученість, так? І зліва ви бачите, коли там максимальна хелісіть закручена, грубо кажучи, в ліву сторону, справа в праву сторону. Оті фотони, свічення на небі, картина, так? Буде якраз відповідати от структурі магнітного поля. І за так ви бачите, що тут на картинці так само видно таке, як закрутку деяку. Оце якраз проявляється так закрутка магнітного поля, який рухається ті вторинні частинки, генерують гамма випромінювання. Далі тут деталі для того, як там різні різні канали порахувати, бо в вторинних частинках можуть бути і фотони, і нейтрино. І тут вони покращили модель, як вона буде тепер краще рахувати, прискорення частинок і так далі. Тобто ця програма, вона, грубо кажучи, враховує сучасний стан фізики фундаментальних взаємодій елементарних частинок, всі перетини і магнітні поля станом, ну, грубо кажучи, за півроку, чи за 2-3 місяці все включається в програму, і можна буде це бачити і використовувати програми для моделювання. Так, якщо по першій частині немає, я переходжу до моєї основної вже другої презентації. І починаю А це програма тільки для позагалактичних джерел, чи також галактичні можна якось пробувати? І галактичні, і позагалактичні. Так, оце магнітне поле Джансер-Феррар, це для галактики, що показував там Вадим на початку, то він в галактиці ті магнітні поля абектрекінгом вертає. Вона і для галактики, і для позагалактики. Вона така супер універсальна. Це ефект тоді первинні, вторинні може бути і для галактичних джерел, для залишків, наприклад, не знаю. Можна бути, це звичайно, можна її там, я думаю, що можна застосовувати. Та. Просто її почали використовувати ефективно позагалактичні, щоб там якраз цей, там, скажімо, гало навколо, гамма-гало, подивитися магнітні поля, обмежити. Але вона так само для поширення в галактиці, як є куча робіт в Гуглі, подивіться там, Cosmic Ray проба для космічних променів надвисоких енергій в нашій галактиці, так? І так само там робиться. Та. Це дуже класна програма. Ну, ми вже декілька разів, у нас була одна дівчинка, от, яка кінчила політех, така Анастасія, була ядерній фізиці, вона тою програмою займалася в нас на конференції 2-3 роки тому, розповідала, що вони там нейтрино шукали, як нейтрино буде на їхніх датчики там приходити. Так, в понеділок у Львові відбулася лекція Нобелівського лауреата. Я про це говорив, тепер кажу по факту, що вона відбулася. Я, щиро кажучи, думав, що він наживо туди приїде. Ну, на жаль, він тільки там був онлайн, але більшість учасників була так само онлайн, так що, ну, було враження хороше. Цікава лекція, йому 76 років, до речі, він вже така людина в віці. Гарно розповів, цікава лекція, ну, трошки популярна. Але щоб хтось дивився, бачили там, що там зал політехніки львівської, і там Матейка розмалював, ну там могла ведуча наказати, що то поляк розмалював нам зал Матейка, бо в нас супер тут зал в Україні. Неважно. Але коли там почали питання задавати, ну то дали студентам, які не підготовлені з папірчика читали, це було дуже, звичайно, негарно. Ну, але то, що політех зробив таку, скажімо, презентацію, він взагалі ряд запросив нобелівських лауреатів з різних напрямків, вони там так онлайн виступають. Нам треба в нашому університету взяти приклад і так само одного-двох лауреатів запросити. Ну, бо це ж потім студентів сюди так вони заманюють і піднімають авторитет університету чи політеху. Між іншим, це не перший, коли вони там Пінроуз, здається, це ж також був. Львові і тут, так. Тобто то вони тим серйозно займаються. І, до речі, в них от понеділок був астроном, а у вівторок мав бути з Японії якийсь так само нобелівський лауреат, здається, якийсь там чи хімік, а перед тим місяць чи два виступав якийсь там по напівпровідниках. Тобто в них ціла серія от таких лекцій нобелівських лауреатів. От тепер ще раз про Cosmic Ray Proba. Cosmic Ray Proba розробляє ця велика група людей. От справа тут тільки картинки тих людей, що якщо зайти на їхній офіційний сайт, там ви все побачите, от хто там її займається, хто з нею розробляє. Ну, там велике ком'юніті, яке дійсно, і Вадим, не треба було довго мучитися, там попрацювали годину-дві, щось неясно, одразу пишете їм на сайт допомогу, і вони задоволенням відповідять. От справа внизу, ви бачите, якими мовами вони користуються. C++, Python, HTML, там, Jupyter Notebook, і то, що треба, скажімо, знати, з чим працювати. Там ці програми можна брати з різних там точок і міст, і там вільний доступ, різний варіант. От тут я вам показую то, що вже декілька разів показував, це для нас дуже важливий результат. Це П'єр Оже обсерваторія видала координати
космічних променів з найвищими енергіями. Тут вона видала 100 космічних променів з найвищими енергіями. Максимальна енергія там приблизно 166 екса-електрон-вольт. Типу це 1,7 на 10,20. Найвища енергія, яка зафіксована, це FlysEye, то 3,2 на 10,20, скажімо так. Ну, але це там невідомо, наскільки там добре було калібрування. От уже видала свою табличку, і зверху вниз йдуть ті з найвищими енергіями космічні промені. І один з тих космічних променів, який триплет, про який ми вам так багато говорили, магнетаром, от тут стоїть на третьому місці, в нього енергія 155 ексавева, максимальна енергія 166, так? Ось, і тепер для цього космічного променя ми візьмемо ту космік Грей Пропа, і от ті координати є, звідки він до нас прийшов, ми його запустимо в зворотньому шляху і побачимо, наскільки близько він пройде до магнетара, але вже враховуючи дуже серйозні енергетичні втрати, сучасні моделі магнітного поля, все решта. От чому це цікаво. Тут показана якраз ця частинка, яку побачив уже з триплету, бо триплет – три космічні промені, два з них з телескопа Array, а один цей космічний промінь з цього уже списку, який там є, з координатами, із, ну, скажімо, добре відкаліброваною. Я перепрошую, я не пам'ятаю, здається, Роман це робив для, ну, на тоді колись з тим апаратом. Так, звичайно, Роман з Вадимом, і Вадим це свою дисертацію включає, це в них і то, що в статтю ми Мансі-Нотікс послали, як вспоминання, так, підтвердили, чому ми прив'язалися до того магнетара. Бо вони це зробили, задали модель магнітного поля, показали, що траєкторії проходять близько до цього магнетара. Значить, магнетар може бути джерелом, але тепер це можна зробити на значно вищому рівні, так сказати. Як раптом появиться, що ми прямо в той магнетар попадаємо, буде супер результат. То треба подивитися. Ну, прямо. Там же ж стохастика. Ні, ну, з врахуванням стохастики, але ми стохастику можемо оцінити приблизно. Це зрозуміло. Далі дивіться, от є з того списку, що тут вже видав 100 кращих космічних променів найвищих, є космічні промені, які попадають в наскупчення Шеплі. Про то наскупчення ми так само вам багато говорили. Дуже цікаве наскупчення, там дуже багато грав лінзування. Це ж наймасивніший об'єкт в радіусі 200 мегапарсеків навколо нашої локальної групи. Скажімо так, великий атрактор, він масивний, але він сам падає на це наскупчення Шеплі. Оце наскупчення Шеплі вже там показано багато разів. Це домінуючи в, навіть коли ми зробимо з радіус, ну, до 1/10 швидкості світла, швидкості хаблівські, це буде домінуюча гравітуюча маса, бо там дуже багато масивних скупчень зібрано. Так? От тут хрестики показують нейтрино звіта, які приходять. А от Валентина зробила таку цікаву роботу, тут нанесені космічні промені, оті от з цього списку, який я показував. Червоні – це енергія більше 50 екса-електронвольт, зелені – менше 50 екса-електронвольт. І їх тут, грубо кажучи, досить багато вище, ніж середнє статистичне по небу. Оцю роботу так само якраз можна для тих 2-3 космічних променів, які прямо співпадають з цією центральною частиною Шеплі, повторити від бектрекінг траєкторії і подивитися, наскільки може бути реально фізично їхній зв'язок з надскупченням Шеплі. Бо і нейтрино на них відхиляється в магнітних полях, приходить вільно. І такі найвищі енергії вже, скажімо так, не дуже сильно, ну, ми можемо взяти поправку на відхилення магнітного поля, подивитися, чи взагалі вони зійдуться в центрі. Тобто для нас Cosmic Ray Probe зараз виявляється дуже цікавим таким результатом. А тут я вам показую оцей, який свіжий результат отримують люди за тим Cosmic Ray Probe. 9 жовтня 2022 року відбувся один з найсильніших гамма-спалахів, які досі спостерігали. От 09 – це дата місяця, 10 – це місяць, 22 – це рік. Ще раз, 9 жовтня, сьогодні у нас 2 листопада, а робота ще в архіві вийшла, я не знаю, чи тиждень, чи скільки тому. Пройшло менше місяця, а люди вже випустили суперроботу, яку кинули в архів. Цей спалах був один з найпотужніших, так? І з чим він був цікавий? Що, ну, від нього прийшло гамма-випромінювання, мало від яких приходить гамма-випромінювання, але від нього прийшло, і гамма-випромінювання був неперервний спектр до максимуму приблизно 20 тераелектронвольт. Ну, це ніби нормально, оця вся, як Вадим розповідав, всі ті зливи, скажімо так, дають такий спектр. І що цікаво, крім цього неперервного спектру, де було порядку 2000 частинок фотонів до приблизно 20 тераелектронвольт, був один фотон з енергією 250 тераелектронвольт. Так, це я тільки не чую, чи у всіх.
Це ти, напевно, тільки. У мене мікрофон включений. Алло, хтось чує ще мене? Я вас чую, Богдан Іванович. Чую. Валерій Іванович, вас щось, Валерій Іванович, щось мікрофон. Ну, раз він не чує, то що йому говорить? Ні, він чує. Може, напишіть йому там, хто має в цьому. Так все, вже є. Вже є. Так дивіться, от той, що той фотон прийшов, це свідчить, що він незвичний фотон. Бо ті всі фотони, що дають на перервний спектр, от вони там в джерелі утворилися, там наслідок там електрони в магнітних полях дали обернений комптон, і звідти поглинання, перепоглинання приходять до нас. А таку високу енергію фотон не може пройти в нашій галактиці, в нього пробіг там буде всього там, ну, може там 1-2 кілопарсек, і він не може прийти до нас з великих відстанях. Так вони дуже сильно поглинаються, а це взагалі там він позагалактичний, скажімо так, до нас прийшов. З космологічної відстань там просто велика. Це означає, що в нього має бути якийсь інший механізм. І автори кажуть, що цей фотон взявся з того, що в релятивістському джеті гамма-спалаху, крім того, були прискорені космічні промені до найвищих енергій, 10-18 і вище. І от той тепер протон високої енергії, стикаючись з реліктовим фотоном, дає нам, можна дати, наприклад, там пінулі, які розпадуться на два фотони, а ці пінулі, які розпадуться на два фотони, будуть мати 5% енергії початкового космічного променя, так? І цей тепер фотон, який має енергію 250 тел, міг бути породжений протоном, який має енергію 10-15, 10-16. Так? Тобто, що оці фотони, які ми бачимо з високою дивною енергією, вони вже не йдуть тим звичайним механізмом оберного комптона, а йдуть від потоку космічних променів надвисоких енергій. От така гіпотеза в тій роботі перевіряється. От так виглядав цей гамма-спалах на небі. От тут зліва картинки, що він там, його характеристики. На Z 0,15, це приблизно 600 мегапарсеків, це вже досить далеко. Повна енергія в нього була 47 джоуль, додаємо в 7 і дістанемо 10,54 степені ергів. Це так звана ізотропна енергія, коли ми вважаємо, що вона була ізотропно розповсюджена. Як правило, гамма-спалах – це релятивістський джет, який просто має кут нахилу, ну, кут розхилу приблизно 5 градусів, і тому там тілесний кут – це є приблизно 1,05 від всього неба, і тому приблизно в 100 разів енергія менша може бути в цьому джеті. Ну, 500 разів би мала менше, грубо кажучи. Тобто 5 на 10,50 чи 10,51 – це стандартна енергія, яка є в джетах. Але, знову ж таки, перерахунок на ізотропний варіант дає нам тут аж 5 на 10,54. От справа показана, що побачив, є такий ласо, дуже сучасний, ну, детектор гамма-випромінювання, який трохи перегнав наші CTA, працює в нашій області CTA, ну, навіть трохи при вищих енергіях, і вже дає дані, а наш CTA ще тільки будується. Так от цей ласо побачив ряд фотонів із максимальною енергією до 10-18 степені. А, крім того, от той, що я казав, окремий фотон, що побачив, то на Баксанській нейтрино обсерваторія, в них там є не тільки підземна лабораторія, але вже на поверхні є такий карпет, ну, набір детекторів, такі торину зливу фіксують просто, як, але вони щільно там стоять, поверхневі детектори, тому вони називаються килимом. І от дані ніби їхні, що вони на рівні 4 сігма зафіксували оцей фотон високих енергій. Зафіксували чи не зафіксували? Я вибачаюсь, ви маєте на увазі той 251? Так, саме про 251, то його окремо Баксані не фіксували. Так, це на Баксанській нейтрино обсерваторії. Ну, я би їм, щиро кажучи, не дуже вірив, ну, але люди вже написали статтю, бо їм потрібен був той фотон, щоб продати статтю. Да. Ні, ну, так наука робить, що тут скажеш? От тут в мене є картинки справа-зліва, звідки беруться ті фотони. Обернений комптон – це просто релятивістський електрон-позитрони в джеті розсіюють фонові фотони і по гамма-квадрат механізму закидають їх високий діапазон, так, і там якраз максимум буде там приблизно 10-20 тел. А коли в нас йдуть космічні промені високих енергій, і далі, наприклад, реакція P-гамма появляється P0, а P0 розпадається на два фотони, і ці P0 фотони вже можуть мати, знову-таки, 5% енергії початкового протона. Якщо протон мав 10-20, то ви дістаєте гамма-фотони там 5 на 10-18 степені, так? От такі, типу, будуть йти фотони топ-даун, зверху вниз утворюватися. От що зробили симулейшн. От вони запустили, що вважають, що в тому джеті гамма-спалаху, крім звичайних електронів і позитронів, є ще потік космічних променів. Типові спектри взяли, енергія є в степені мінус 2. Максимальна енергія обрізається експонентою, де R-max – це є rigidity. Rigidity – це, грубо кажучи, енергія поділена на заряд
частинки, rigidity вольта рухається. Так, от електрон вольт, це енергія, яку електрон дістане, проходячи різницю потенціалу 1 вольт, так? То якраз це фактично потенціал вольт. Якщо множите на заряд, то дістанете енергію, так? Але енергія електрон вольта відповідає потенціалу вольтах, коли заряд одиниця. А коли заряд, як залізе 26, то енергія буде 26 електрон вольт, коли потенціал був просто 1 вольт. Так, після такої дискусії, значить, вводиться параметр, що вважаємо, що у космічній промені пішло там 1% від повної енергії. Будемо дивитися, які вторинні частинки до нас прилетять на протязі одного дня після вибуху, так, бо ну, високі енергії, то не йдуть за день, а всі решта, що розмазалися великим хвостом, тут нам не цікаві. То щоб подивитися оті ніби вершок цього айсберга, тих космічних фотони найвищих енергій, які утворилися від космічних променів і прийшли до нас за термін один день, то ми повинні взяти космічні промені з енергіями більше 10-40 екс-електронвольт, 4 на 10-9 степені електронвольт. Оці параметри космічних променів ми задали у Cosmic Ray Probe. Ми задали характеристики магнітного поля міжгалактичного, як там розвивається каскад, і дивимося, що ми отримуємо на, ну, на вхід наших наземних телескопів. Так? От картинка. Якщо там ми запустимо, що це було ядро, ядра заліза, як космічні промені, так? От ядра заліза, з rigidity тут в мене ферм написано 19,0, то енергія тих ядер заліза була б тоді 26 на 10,19, тобто 2,6 на 10,20, і це от найвищі космічні промені, які в нас можуть бути. Справа показана, який буде потік нейтрино. Оці нейтрино називаються так звані космогенні нейтрино, так? Які утворилися вже в процесі астрофізичних взаємодій в космосі. Бо є такі реліктові нейтрино, так само реліктові фотони в нашому Всесвіті. І реліктові фотонів 430 фотонів кубіку, але реліктові нейтрино приблизно 330 в кубічному сантиметрі. Але вони дуже холодні, і про них, так сказати, окрема мова. А ці фотони, нейтрино реліктові, я перепрошую, вони мають енергію 210-19 до 10-20. Ice Cube поки що їх не бачу, бо Ice Cube має чутливість, от, скажімо, в області до 10-15. електрон-вольт, і, звичайно, це потоки не для Ice Cube, але це потоки для П'єра Оже і так далі, але і там чутливість його мала. Тобто ті нейтрино ми поки що не бачимо, але має бути. Але зато ми дивимося на лівий графік, що ми бачимо в спектрі електромагнітного випромінювання. От супутник Fermi-LAD побачив те, що ми тут бачимо такої жирної чорної лінії. Оце ласо, про яке я розповів, побачило декілька фотонів, там в тексті є, тут на графіку не намальовано, і ці фотони ласо є приблизно, оця вертикальна лінія, то ці енергія фотонів максимальна, яку бачив той детектор ласо, наземний детектор, скажімо так. І тому, ну, скажімо така, фізична модель, що звичайний потік тих фотонів темного спектру і до Бернового Комптона, отак себе веде. Йде по Fermi-LAD, а потім йде в рамках цієї зеленої смужки, так? Оце ті фотони, знову ж, які прийшли від звичайного Бернового Комптону, і той неперервний спектр, що ми казали, що їх було там багато. І на цьому ж малюнку показана оця енергія цього Карпет-Баксанського телескопа, той один фотон, який прийшов штрихами, так? І ми бачимо, що в тому спектрі очікуваному, звичайному, від, який йшов від, ну, звичайного механізму генерації темних фотонів, зелена лінія далеко не доходить до цієї вертикальної лінії Карпіту, тобто там таких фотонів, такої енергії не повинно було бути. А оранжевої лінії внизу, тут показано ті вторинні фотони, які йдуть від тих космічних променів надвисоких енергій. І ті вторинні фотони, ви бачите, доходять до енергії аж до 10-15 і вище. Тобто області, де побачив Карпет-2, ці космічні промені, там були фотони, і один з них міг бути задетектований цією, там, ну, скажімо, цією тим килимом детекторів, які є на Баксані. Далі показано розрахунок, коли це у нас були в тому джеті гамма-спалаху ядра азоту, та СНО, це ядро Н. Так само бачимо, що нейтрино там буде давати його багато, але вони там енергія 10-18, 10-20, тут ми їх не бачимо. І знову ж таки бачимо, що тут вже з тих фотонів від космічних променів буде, ну, так багато, що вже і ласо могло би їх побачити. Тобто, що в потоку ласо могли бути декілька фотонів від космічних променів. Ну, а чи були фотони це від Карпіту, тут конкретно в тій моделі їх практично не було, ну, але там плюс-мінус статистика могла би один фотон дати. Це якщо там були, що, який продукція йшла від ядер азоту.
коли ми подивимося до назви «улюблений протон», так, то ми знову ж таки бачимо, що це був космічний промінь, це протон в джеті, який був у гамма-спалаху. Енергія в нього буде тут вже 10-20 степень електронвольт, бо відповідає rigidity 10-20 вольта. Знову ж таки, такі протони дають багато нейтрино в області 10-20 степені електронвольт. А коли ми дивимося на фотонний вихід, то знову ж таки бачимо, що фотони могли дати, протони, перепрошую, могли дати темні фотони, які бачить Ласо. Так, тут зелена лінія, де перетинається жовтою лінією. І ну, низенький потік, але все-таки не нульовий потік в області, яку бачить цей баксанський детектор Карпет, який він побачив той один фотон. І Хоук є там в Мексиці, такий так само гамма-телескоп, в нього чутливість недостатня була, щоб побачити ті фотони, які побачив Фермі і які там побачив Ласо. Тобто відповідь така, що якщо ми не маємо космічних променів високих енергій в тому джеті гамма-спалаху, то ми не маємо як пояснити оцей один фотон з енергією там вище 10-14 степені, ну тих 200 тев, які там були. Якщо ми маємо в джеті, крім є плюс і мінус, які дають оцей неперервний спектр, який показаний тут синьою зеленою смужкою, а є ще космічні промені там, то космічні промені внаслідок П-гама взаємодії і подальшого розпаду пінолів дають нам, а пі-плюси дадуть нам нейтрино, а пі-нулі дадуть фотони. Тобто ми маємо перспективу і спостерігати нейтринний потік. Нейтринний потік поки ми не побачили, але оці фотони гіпотетичні ми могли побачити, якщо там були протони в тому джеті і коли там було залізо в тому джеті. На тому джеті могли бути, скажімо, і суміш елементів, невідомо який. Але от ідея роботи така, що оцей дивний фотон, який попав на детектор Баксані, можна пояснити оцякою моделлю. Ну, взагалі-то вважається, що гамма-спалах є дійсно один з основних джерел космічних променів над високих енергій, що їхні джети дійсно прискорюють космічні промені до високих енергій. Всі фізичні умови в тих джетах є. А от конкретні експериментальні підтвердження, оце може бути один з варіантів конкретного експериментального підтвердження. Ось таку цікаву роботу люди зробили. Вони кажуть так, що от ці дані спостережень підтверджують, що можливо в цьому гамма-спалаху були також космічні промені високих енергій, якщо енергія їхня була більше 40 екса-електронвольт, при тому, що магнітне поле в войдах було слабке, менше, ніж 10 мінус 17 тесла, а це менше мінус 10 13 гаус, так? І що той гамма-спалах не був десь в центрі галактичного скупчення, бо там було б більше поглинання. І джет цього гамма-спалаху не простягався вздовж космічного філамента, бо знову ж таки було б там надлишкове поглинання, цей фотон до нас дійшов би. Але не кажуть, всі ті обмеження фізично розумні, тому ми вважаємо, що цей гамма-спалах міг би бути джерелом космічних променів надвисоких енергій. От така хороша, класна, сучасна робота по інтерпретації дуже сучасних даних. Але що тут важливо? Що вона зроблена буквально за тиждень, за два. І тільки зроблена тому, що вони були спеціалісти по використанню Cosmic Ray Probe, і ті стандартні дані по розподілу космічних променів кинули в Cosmic Ray Probe і порахували для даного червоного зміщення Z, який у нас тут для тих параметрів, де вони в мене ті, тут зліва, для даного червоного зміщення Z, включили, що там, які там міжгалактичні магнітні поля, фонові, релікти і все решта, і порахували, який буде вихід на наших телескопах. Дуже класна робота, дуже хороша, скажімо. Так, щоб вони рахували там простими методами, самі ті всі реакції задавали, вони б це два роки рахували. От як ми з Вадимом, з Романом там півроку рахували ті всі наші космічні промені, вертали назад до цього магнетара. А тепер це можна зробити за, ну, за півдня, грубо кажучи, що знаєш, як тою програмою гамма Cosmic Ray Probe користуватися. Так що от вам приклад, наскільки ефективно можна працювати, маючи сучасне, скажімо, таке програмне забезпечення, яке зроблено на світовому рівні. І от мій останній малюночок, хочу звернути увагу на цей хрестик зліва. Ви знаєте, що той хрестик означає чи ні? Алло, алло, ви мене чуєте? Ну там щось закреслено, типу сонячна панель. Так от дивіться, ще в 95-му році колись там Росія збиралася запустити ряд супутників з серії «Спектр». «Спектр ультрафіолет», «Спектр Ренгама», «Сюняєв» там був. І Силич навіть мене туди під'єднав. Я навіть щось там місяць чи два представляв Україну в тому експерименті. І ми навіть разом з Юрою Ізотом, з Новосядлим,
я не знаю, чи Валерій Іванович був, такий припринт видали, що участь України в програмі «Спектр Ренгама», так, і написали, які задачі ми там можемо розв'язувати. Так цей спектр Ренгама тягнувся, запустили його 2 роки тому, здається, плюс-мінус, скажімо так. Але вже на ньому поставили дуже потужний рентгенівський телескоп Єрозіта, німці поставили, так? А росіяни поставили свій такий маленький там рентгенівський телескоп для огляду неба. Але основний інструмент був супер, це цей німецька Єрозіта була. Так, він запущений, пішов в другу точку Лагранжа, щасливо відкрився, почав давати перші класні малюнки. Якщо ви пам'ятаєте, ми вам показували картинку, як він кома з купчення зняв рентгенівську карту кома, бо ми по тій комі потім навіть статтю встигли написати. І виявляється, що 24 лютого, коли почалася інвазія Росії в Україну, німці, німецька команда прийняла рішення призупинити використання телескопу Єрозіта і заборонити росіянам його використовувати. А там було таке домовлення, небо поділене було пополам, півнеба спостереження всі йшли для російської команди, Росія їх публікувала, а друга половина неба йшли для європейської команди, Європа їх там публікувала. Оця кома якраз попала в цю половину неба, що була російська сторона, писали. Росіяни про неї написали там таку величезну довгу статтю оглядову з хорошими картинками. Ну це в нього були супердані цього, і є ці супердані Єрозіта по розділі здатності. Це мав бути новий суперкрок в рентгенівському огляді неба. Та от німці відмовилися від його участі, призупинили, як люблять сказати, свою участь і заборонили росіянам його використовувати. І спочатку там щось надував щоки, цей наш відомий Рогозін, а потім кінчилося тим, що росіяни зараз користуються тільки тим своїм телескопом малим і роблять якийсь там черговий огляд неба за допомогою цього телескопа. Оце приклад, як працюють іноземні команди. Бо коли там ГАО була у вас, засідало, так, і розповідали, що от ми на Терсколі ведемо спостереження там з Росії, якось далі попереджу. Коли я сказав, дивіться, німці закрили цей свої резолюції, не використовуємо. Чому ми не закриваємо? Ну, є закон про колаборацію, ми не порушуємо закон про колабораціонізм, ми там щось працюємо, ми там спостерігаємо. Ну, але ситуація така, що навіть супертелескоп, який пізно запустили, там німецька команда, я не знаю, може 50, 100 чи 200 чоловік, половина з них постдок, які чекають на свої дисертації, на експеримент, щоб захиститися і піти далі в науку. Так? Та от вони їм всім відмовили, сказали, хлопці, почекайте, бо принципи, скажімо, вище, ніж ваш постдок. От нам з них треба брати принцип з такої принциповості наукової німецької команди. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, відповім. Тобто війна вже стала усесвітньою, можна сказати. Так, все правильно. Це вже йде не тільки на фронті війна, а навіть на науковому фронті йде війна. Там, ну, я маю на увазі, що вже у всесвіті там далеко. Так, вже в космосі. Але це з спектром, з цим Єрозітою німці, то що ж березнева історія, то було досить багато шуму про цей момент, що вони виключили навіть жилення свого телескопу. Ну, але так, чому? То зараз ще якась була подія, що ви про це згадали? Чи? Ні, я просто так згадав, що ні, з того часу, що вона тут всі хотів показати, що... Тобто, в принципі, вони сподіваються, наскільки я зрозумів, його включити потім, якщо... Ні, звичайно, війна скінчиться, вони його включать. Але росіяни сказали, що вони самі його включать, будуть використовувати, що їхня половина неба будуть міряти свою половину неба. Вони їм заборонили, не дозволили, так? Як же вони небо ділили? А просто, ні, я вам скажу, це дійсно. Є, подивіться на небо в галактичній площині, так? І коли ви проводите в галактичній площині, і ця вертикаль, грубо кажучи, центр галактики, та наліво це все пішло для Росії, а направо від центру галактики пішло до Європи. І тому оцей шеплі концентрації буде давати Європа, а кома якраз чуть-чуть наліво, скажімо так, від цього вертикалі, скажімо так, від L дорівнює 0. Так? Там B майже 90, але L щось там, якщо піти вправо 0,1, 0,2, ну, H там 12 чимось. І це якраз пішло до Росії. Але так прямо в площині, галактичній площині поділено півнеба. Ну, як це є меридіан там лондонський, так на схід там була Росія, на захід, там навпаки, на захід пішла Росія, на схід від неба пішла Європа. Ну, поки ви думаєте, ну, розумієте, от дійсно зараз можна робити науку, щось мучитися, а можна взяти хорошу, класну програму і порахувати. От, Олег, ви чули, я тут розповідав на початку, як інтенсивно використовується Плутон. Богдан Іванович, в першу чергу треба дані мати. Валерій Іванович, я ж тобі казав, даних повно, треба тільки хотіти робити.
І ось я знову повторюю, Олеж, я тут розповідав, як Плут ефективно використовується. І Тележинський працював, і Суш працював, і тепер зараз там працює Платко, і ви і працювали. Хороша програма, її весь час досконалюють, працюють. Валерій Іванович, є багато програм про релятивістську гідродинаміку. Про оце, наприклад, як там тут тінь бачити навколо чорної діри і так далі. Є готові програми. Я не знаю, чи є програма, де можна скалярне поле задати і траєкторію полі скалярному шукати, але траєкторії всяких діра там шварчідівських і керівських, все, стандартні програми є, запускаєте. Рахуєте. Є, так справа ж не в тому, щоб красиву картинку намалювати. Щоб дійсно нова постановка задачі була. Валерій Іванович, я показував нові постановки. Оті космічні промені найвищих енергій, пошук їхніх джерел. Так? Конкретно event by event для конкретних променів з найвищою енергією. Шукаємо, звідки вони до нас прийшли. Я кажу про цю про скалярні поля. Там, в принципі, багато дуже є моделі. Там і теорії є, чого робити, і щось там з космології брати. Так, ну, Плут зараз справді дуже потужні програми. Це одна з небагатьох, їх тільки 4 чи 5, які можуть робити магнітогідродинамічні симуляції в трьох вимірах. І ще один дуже великий плюс Плуту, що там теж є ця широка ком'юніті, яка розробляє, помилки виправляє і так далі, так подібно, як до цього CFPRO, ну, про яку ви розказували сьогодні. Але крім самої програми, це ще треба мати ресурси нею користуватися. Плуту на комп'ютері ви не запустите на ноутбуці. Це треба обчислювальні кластери, паралельні. А, то також цікавий момент. Я хотів спитати, але якось забув про це. Ну, Плуто, це... одновимірні рахунки так. Двовимірні можна пробувати на одному комп'ютері, а тривимірні вони просто... Одновимірна мається на увазі з однією частинкою чи що? Ні. Наприклад, гідродинаміка, але один вимір. Вдовж радіусу тільки. Ну, так. Ми навіть з Сльосарем щось подібне намагалися робити, але це трохи не те. Там, до речі, є також релятивістський блок для релятивістської магнітогідродинаміки. І вони зараз додають також блок, що може бути цікаво навіть для моделювання залишків. Можна прямо на місці симулювати одночасно самі. У мене є електрика. І семінар йде, все нормально, що у вас пропало? Є, чуємо. Ну, попробуйте наново загрузитися. Це Василь Олексійович дзвонить, що у нього щось програма вибилася. Ми кажемо, що ми всі працюємо. Тобто ну, попробуйте це... ще раз загрузитися, Zoom загрузити. А може у вас інтернет-провайдер щось завис, з нього могло світло відключитися. Добре, Сесі, ну пробуйте тут щось. Добре, ми тут ще продовжуємо. Так, щасливо. Так, ну, шановні друзі, от є великий дронний колайдер, де світ разом зібрався і організував суперексперимент. Так само тут, от, грубо кажучи, така програма – це результат світового об'єднання, міжнародна колаборація сідає, пише програму, підправляє і так далі, але на ній дістає суперрезультати. Так, бо коли ми хочемо зробити хорошу інтерпретацію, ми повинні врахувати всі ті правильні перетини, всі ті реакції, що народжується, як народжується, скільки народжується. Точно, як це робиться в великому адронному колайдері, то Хіггс так само порахували по тому, скільки там має народжуватися частинок дивних і скільки було більше, ніж теорія передбачала. Так само тут треба взяти супер найкращі ті всі моделі генерації вторинних частинок, щоб правильно тоді проінтерпретувати ці дані, які ми спостерігаємо. Так, ну що, так вже ми працюємо більше години. Так. По семінару є якісь питання чи ні? Ми вже тоді ще будемо... одне питання про той гамма-спалах. Чи там були якісь моделі, що це могло зумовити, цей спалах такий потужний? Щось я не слідкував за цим далі. Ні, ну як сказати? Що це за об'єкт міг бути? Ні, то той самий, це колапсія дра масивної зорі, коли там в центрі твориться чорна дра, іде, ну, і релятивістський струмінь пробиває зорю і виходить. Тобто він на вершині тих найбільш яскравих, скажімо так, то найбільш яскравий, який ми спостерігали. Але він не є якийсь дивний з точки зору теорії гамма-спалах, цієї класичної, як колапс ядер в чорну диру і генерація релятивістського джета, ну, аналог, скажімо, ядра активної галактики, короткочасний джет надра зорі. Тобто тут з точки зору якоїсь фізики нічого немає. Просто попався один з таких дуже потужних, дуже яскравих. Але він складається, тут загальний набір характеристик гамма-спалах. Ну і відносно він ще недалеко, Z0
15, як вам сказав, то ще там, скажімо, недалеко, бо там ми маємо на ці гамма-спалахи приходять де там і 2, і 3, і далі. А паралельно нічого поряд з ним там, ну нейтрино, ну, звичайно, не зафіксовано. Ви, да? ви бачите мою картинку, так? От оптиці. Що? Оптиці спостерігали, звичайно, тут навіть написано, яка Жемінь обсерваторія його спостерігає. А ви бачите мою картинку чи ні? Так. Оце оптика, як він є. Так, оптиці його спостерігали, звичайно, там. Ну, тобто, з точки зору теорії гамма-спалахів, він нічого там нового не був, якийсь супер вищий. Ні, а яка різниця між приходом оптичного сигналу і гамма? Гамма і оптичний сигнал, ну, як це сказати? За часом я маю на увазі, за часом там є якийсь слих? Залежно, які фотони. От коли до нас йде той гамма-спалах, ми фіксуємо, так, то основне випромінення йде в гамма-діапазоні. І воно приходить фактично зразу після спалаху дуже швидко, там мілісекунди. Ну, фактично, ну, ми з приходу спалаху включаємо, коли він бувся. Ні, ну і оптика має приходити. Ні, почекай, джет направлений на нас, і ми його зразу бачимо, грубо кажучи. Так, прямо по момент спалаху там. Так. Але це гамма-випромінювання. Оптика, ту, яку ми бачимо, то ця оптика вже йде з ударної хвилі зовнішньої, яку тут джет згенерував у мізорному середовищі, і вже на фронті тої зовнішньої ударної хвилі прискорюються електрони, і вони, так сказати, спочатку він світиться в рентгені, а потім йде в оптику. Мафтеглоу там і таке інше. Так, але тут для нас, там, на реальному моделі, ця оптика йде за рік, за два, за три. В нас вона йде за, як правило, за день, за тижні, там, ну, тижні до місяців, потім іде радіо. Але коли йде там, є так звані деякі гамма-спалахи, коли є зворотня ударна хвиля, серйозно світиться, то ця зворотня ударна хвиля для нас випромінює, попадає в оптиці, і були такі гамма-спалахи, що ця зворотня ударна, а вона зразу приходить, скажімо так, майже одночасно з гамма-спалахом, що яскравість була менше 6, зоряна величина, здається, чи 5,2, чи порядку так, між 5 і 6, що його можна було побачити незброєним оком, так? От такі були дивні речі з оптикою, так? Але в основному то, що ми зараз бачимо, цю оптику, яка є, то вона проявляється це за декілька днів, як правило, 2-3 дні, вона потім падає і вже не бачать її там телескопи. Вони починають бачити десь приблизно 16-18 зоряна величина, і за 2-3 дні вона сходить нижче 20-21. Ну, а хто спостерігав це? Я не знаю, хто спостерігав, треба дивитися. От тут зразок Gemini обсерваторія. Не знаю, де це Gemini обсерваторія є, це та Південна обсерваторія європейська чи ні? Там, де ті Gemini супутники, ті телескопи Gemini, ті близнюки стоять, чи ні? Ну, оптику я маю на увазі. Ну, оптику, Gemini є північ чи Gemini південь, вони охоплюють всю небесну сферу. Так, ну це значить, от вони, якось тут перераховані десь вони там, ну, які там хто тебе дав. Але про оптику щось я от, ну, не читав, грубо кажучи, так. Ну, це стандарт, що якщо ти гамма-спалах, то оптика появиться, оптика нурувач починається там від порядку, від день, навіть від 5-6 годин. І далі день-два, потім вона падає. Але знову ж таки, він з точки зору гамма-спалахів, він не був, крім, ну, потужний, але багато є, скажімо так, на вершині потужності, але багато є таких ще більш потужних. Просто все-таки Z0.15 то досить близько до нас, 600 мегапарсеків. Це не гігапарсеки все-таки. І тому ми його так гарно побачили. І ще прямо джет був на нас, можливо, більш напрямлений, бо, як правило, ми завжди бачимо трошки під якимось кутом, і там доплер-фактор падає, і спостережувана інтенсивність падає. Цікаво, може щось там гравітаційні хвилі, що зареєстрували? Ні? Гравітаційні хвилі будуть, коли це буде короткий гамма-спалах, коли буде злиття двох нейтронних зір чи нейтронна зоря чорна дира, так? Угу. Там цей гамма-спалах, там він триває мілісекунди, ну менше одної секунди, там поділ як на короткий і довгий, і від них тоді приходять гравітаційні хвилі. А від такого, скажімо, такого довгого гамма-спалаху, який просто колапс одиночної зорі, там так само є гравітаційні хвилі, бо колапс є анізотропний, але їхня потужність значно менша, поки що ми таких не фіксуємо експериментально. А я принаймні не чув. Так, тоді дякую всім за увагу, якщо немає більше питань, жалко, що Гугнін не чув нас, але ми йому пошлемо презентації і попросимо, хай він починає цю програму читати, розбиратися. Якщо ще тут Валентина
Бабур є біля нас, ну, це, ну, вона під'єднається до трохи пізніше. Зараз вона працює з програмою Мінот про випромінювання від концентрації шеплів. От якраз ми цю концентрацію шеплі порахуємо, що від неї би мало йти, яке там випромінювання, в тому числі гама від самого газу міжгалактичного, а потім будемо дивитися, чи наявність тих космічних променів дає щось нове про те, як там активні ядра галактик в ньому працюють, в тому концентрації шеплі. Тобто, що, ну, якраз ми маємо багато цікавих задач, в тому числі і для Cosmic Ray Probe. Так, дякую всім за увагу. Якщо на наступний раз не буде доповідача, то ми знову візьмемо якийсь кусок чи з Cosmic Ray Probe, чи з концентрації шеплі. Будемо далі обговорювати з тими учасниками, які виконують тему. Ну, будемо допомагати один одному працювати, піднімати свій рівень і вчитися. Тобто наші семінари будуть такі технічні по відділівських темах. Звичайно, хто хоче, запрошуємо дослухатися. Ну, а хто не хоче, то відпочиває. Так, тобто наш семінар буде відділівський, як я вже казав раніше, при будь-якій погоді. Тему ми знайдемо, будемо обговорювати більш локальну, менш локальну. Ну, якщо будуть якісь доповіді, хтось захоче загальні, ну, заявляйтеся. У нас є, до речі, астрофізичний семінар загальний, ми домовлялися, якісь такі доповіді там вищого рівня, більш загальні для всіх, скажімо так. То ми і той семінар мали би запустити і підтримувати, не кажучи, що ще й наукові збори у нас би на обсерваторії могли колись бути. Але ще конкретно, оцей наш середа 15-15, в основному це буде ось такий технічний семінар про тих методах, які ми використовуємо, про конкретні моделі, які ми моделюємо відповідно до ТЗ наших тем однієї і другої. Дякую за увагу. Так, ну все. До побачення тоді, кому треба, залишається. Так, ну, щось наші ще тут керівники тем нам скажуть чи ні, якщо вони ще тут є? Дуже дякую. Ну, все добре, до побачення. Про звіт все сказали, ми чекаємо, що нам прийшлють там, що ми маємо писати. До наступного і середи. Всім щастя, миру і добра.